У 2013 році під час Революції Гідності ми взяли відповідальність за нашу державу. Кожна людина, що вийшла тоді на Майдан, мала свої резони це робити. Хтось за євроінтеграцію, хтось проти насилля, хтось проти корупції, хтось заради торжества свободи. Те, за що я вийшла особисто, мабуть, поділяє дуже багато людей. За гідність кожної людини. За те, щоб в цій країні були створені можливості для самореалізації кожного чоловіка, кожної жінки, громадян України. Бути тут, бути щасливим у рідній країні. 2014 рік об'єднав нас навколо спільних цінностей. Ми пішли утверджувати спільну волю на нашій Богом даній землі. Це складно, це має свою ціну. Це має ціну дуже непростих рішень. І рішень, які інколи дають плоди в віддаленій перспективі. Мені пощастило іти пліч-опліч з вами, з моїми побратимами, моїми посестрами з Народного фронту. Я пригадую, як на морозі у відкритому університеті Майдану ми представляли стратегію розвитку освіти. Так, це було. І закон про вищу освіту, який був прийнятим один з перших після Революції Гідності, писався, коли ми були в глухій опозиції. Але він був прийнятий. І закон про вищу освіту, закон про освіту, закон про наукову і науково-технічну діяльність – це були закони, які були одразу в перші роки внесені урядом Арсенія Яценюка. І у парламенті наша фракція була основним лобістом і провідником цих законів. І я хочу подякувати вам, Арсенію Петровичу, всій фракції Народного фронту, які дозволили мені ті закони, що ми ухвалювали в парламенті, тепер реалізовувати. Ми утверджуємо нову українську школу. Школу для того, щоб кожна українська дитина стала успішною в 21 столітті і були розкриті її таланти і її можливості. І тому в нас немає іншої можливості. В нас немає права на поразку в парламентських виборах, тому що ми повинні продовжувати ті великі, серйозні, ґрунтовні реформи, які ми розпочали. І тому на це треба нової наснаги, на це треба набрати сил, терпеливості. І ніколи, ніколи, в ті моменти, коли вам показують рейтинги, коли хочуть підірвати вашу віру в себе, коли хочуть похитнути довіру до всіх, коли брешуть, ніколи, ніколи не здаватись і не боятись.